Асалям алейкум, друзі, це Заман тиждень. Тут ми говоримо про найважливіші події та тенденції останніх 7 днів. Дружній привіт Путіну з Америки. Трамп називає Зеленського диктатором, а у росіян блищать очі. Вже чекають Макдональдс. Чому Штати не називають Росію агресором, а Конгрес хитає головою на нову військову допомогу? Буданов розповів про фіаско російської розвідки, а Зеленський готовий залишити пост. З вами я, Камалія Девлетова, а ми починаємо. Почнемо з того, що минулого тижня делегація США та Росії зустрілися в Саудівській Аравії. Росію представляли Лавров і путінський радник Ушаков. Натомість Штати відправили держсекретаря Рубіо, радника з безпеки Волца та спецпосланника Віткофа. Україну ж навіть і не покликали. Певно, не на часі. Та чому ж саме Саудія? Ще 12 лютого Трамп дзвонить Путіну та нібито домовляється терміново припинити війну. Одразу після він телефонує Зеленському та обговорює співпрацю та технології. Тоді ж він зазначив, що Штати розпочнуть переговори та навіть визначив місце зустрічі – столицю Саудівської Аравії. За анонімними даними Політіко, ще 16 лютого американські чиновники прибули туди, щоб готувати ґрунт. Сауди ж не пасуть задніх та хочуть мати вплив за межами Близького Сходу, вважають у виданні The New York Times. Таку ж теорію підтримують у Fox News. Також країна може дипломатично обігнати Катар, який брав активну участь у переговорах з Ізраїлем та Хамас. Паралельно CNN повідомило, що королівство готове бути ще й посередником між США та Іраном щодо ядерної програми. Нафта вирішує все. Штати, РФ та Саудівська Аравія – найбільші гравці на цьому ринку. Королівство навіть є провідним лідером експорту сировини та впливає на світові ціни. Раніше Трамп натякав саудитам, мовляв, знизьте ціну на нафту і війна закінчиться, бо Росія без грошей воювати не вміє. Саудівську Аравію вибрали для переговорів і через її нейтралітет. Вона жодного разу не гремнула дверима перед Кремлем, а Путін навіть з'їздив туди 2 роки тому, попри міжнародний орден на арешт. Зустріли його, звісно, тепло, нафту ж качати, не мішки тягати. А Україну, як завжди, випадково оминули запрошення. На Мюнхенській конференції Зеленський заявив, що лише Київ вирішить, хто буде за столом переговорів. Вже 17 лютого він каже, що про зустріч США та РФ нічого не знав. Та й, в принципі, брати участь там не збирається і визнавати теж. Ну що, а як же зустріч минула? Все ж таки за сценарієм чи були нотки несподіванки? Перемовини ж тривали понад 4 години. Кремлівські пропагандисти стрілою заявили, що начебто працюватимуть на зустрічі Путіна і Трампа. А путінський помічник Ушаков заявив, що переговори пройшли неплохо, що в перекладі з дипломатичного означає «нічого не вирішили, але давайте зробимо вигляд, що прогрес є». А ще які загадкові команди займуться питаннями України. Проте коли і хто саме, то вже деталі, які, мабуть, і самому Ушакову невідомі. Москва мріє, що вже цього року американські компанії повернуться на ринок. Спецпредставник Путіна Дмитрієв малює райдужні перспективи, хоча й скаржиться, що багато ніж вже зайнято. У Пекіні одразу ж похвалили переговори та заявили, що хотіли бачити зацікавлені сторони за столом. От тільки кого саме, як завжди, не зазначили. Україну в Китаї навіть не згадали. Відреагували не тільки у Східній Азії, а у Європі. Так, президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Трамп нібито відновить корисний діалог із Путіним. Мовляв, створює для Кремля стратегічну двозначність і чинить тиск. Зеленський назвав 3 основних принципи справедливого мира. Наразі ні Росія, ні Україна не здатні перемогти на полі бою. Проте перехід до дипломатичного завершення війни має гарантувати справедливий мир для України. Так заявив Зеленський. Не пройшло і тижня, а росіяни швиденько організували діалог зі Штатами і у Стамбулі. Хочуть поговорити про роботу посольств. Вже все спланували. А Путін тим часом ніби на світ народився. Схоже, так на нього вплинув результат продуктивного діалогу. Каже народу готуватися до повернення західних компаній, бо відносини зі Штатами раптом стали покращуватися.
Руський Лавров каже, що доступ буде тільки до безпечних секторів. Ну а хто це визначатиме – загадка. Тим часом блогери вже з'ясовують, хто швидше повернеться – Макдональдс чи Apple. Трамп був настільки вражений продуктивною зустрічю своєї делегації з РФ, що вирішив нагадати світу про загрози диктатури. Щоправда, Україні. Він назвав Зеленського диктатором без виборів та забув уточнити, що вибори тут важкувато провести під обстрілами. He refuses to have elections, is low in the real Ukrainian polls. I mean, how can you be high with every city is being demolished? It's hard to be high. Somebody said, oh no, his polls are good. Give me a break. Every city is being demolished. They look like a demolition site, every single one of them. And the only thing he was really good at was playing Joe Biden like a fiddle. He played him like a fiddle. That's an expression we use, Yasser, to say that he's pretty easy. A dictator without elections. Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Got to move fast because that war is going in the wrong direction. In the meantime, we're successfully negotiating an end to the war with Russia. Путіна ж американський очільник не захотів називати диктатором. Мовляв, не використовують такі слова легковажно. Ну і звісно, а раптом кремлівський друг образиться. Zelensky a dictator. Would you use the same words regarding Putin? I don't use those words lightly. I think that we're going to see how it all works out. Let's see what happens. I think we have a chance of a really good settlement between various countries. And, you know, you're talking about Europe and you're talking about Ukraine as part of that whole situation. The other side has a lot of support also. So let's see how it all works out. It might work out. Look, you can never make up lives. The one thing you can make up the money, but you can't make up the lives. A lot of lives lost. I think probably a lot more lives than people are talking about. It's been a rough war, but I think we're close to getting it solved. Тепер до Києва. Може і хороше щось скаже. Так Зеленський відреагував на нове прізвисько від Трампа. Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я розумію це, так. Але для чого ображатись? Ображався би на слово «диктатор» той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну що ж, зробиш. Ну, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Додамо, до третіх роковин війни президент України дав прес-конференцію у Києві. Там він відповів на питання вітчизняних та іноземних журналістів. На початку зустрічі він одразу ж заявляє, що готовий піти з поста в обмін на мир або НАТО. Чи ви готові залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України? Так, з останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу. Щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за 20 років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і бажана мрія. Зеленський також нарікнув, що Штати завжди розмовляли із Росією. Україна ж хоче, щоб Америка узгоджувала свої позиції з нею. Але це їхній вибір, та вирішувати питання України без України ж неможливо, каже український президент. В США з Росією, і це правда, завжди вели перемовини впродовж цієї війни. Тому у нас завжди були питання. І це правда. Просто це було не публічно, а зараз це дуже публічно. Я вважаю, що і це зараз більш серйозно. І тому це більш небезпечно. Проте поставити Зеленському питання дали не всім медійникам. Так, журналістка Тетяна Даниленко від «Української правди» поскаржилася, що вперше за 20 років видання просто проігнорували. Зустріч же, пише журналістка, нагадала теплу ванну не з реальними питаннями, а більше компліментами. Тим часом власника «Української правди» Томаша Фіалла хочуть залишити без видання.
Зазначається, що він дискредитує державу, знижує вартість українських активів і одночасно скуповує їх за зниженими цінами. Це, кажуть експерти, створює конфлікт інтересів. Відомо, Фіала веде бізнес і в окупованому Криму та, схоже, платить агресору податки. Сам Томаш запевняє, що такого не було. Нагадаємо, що всі ці події відбуваються на тлі конфлікту видання «Української правди» та Офісу президента. Після різкої перепалки Зеленського з журналістом УП Романом Кравцем на прес-конференції ще в грудні, власнику видання Томашу Фіалю несподівано запропонували продати медіа. Тим часом Банкова дзвонить рекламодавцям і радить не співпрацювати з УП. Повернемося до навколосвітньої подорожі російської делегації. Цього разу у Стамбулі відбулися переговори з Америкою. В МЗС Туреччини навіть заявили, що вже бачать якісь ознаки завершення війни. Щоправда, без участі України. Залишається лише спостерігати за черговими встречами росіян. Сама зустріч тривала понад 6 годин, а делегація РФ залишила місце переговорів без коментарів. На тлі таких зустрічей Кремль увімкнув режим «Договоримся». Там хочуть забрати українські міста не штурмами, а переконанням. Оскільки військова техніка закінчується швидше, ніж нафта. Вони планують добровільно забрати Запоріжжя, Херсон і Краматорськ. А у Росії, схоже, вже почався нервовий тік. Днями Буданов розповів, що розвідка РФ провалилася на самому старті вторгнення. Тепер у Кремлі нарешті здогадується, що джерело аналізів – це фейки, а гроші на агентуру в Україні – просто папірці. Мабуть, 3 доби були трендом РФ. Вперше, скажімо так, майже під 3-ті роковини вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це. Базуючись на неправдивих абсолютно даних, їх аналітики робили, цілком зрозуміло, ненормальні висновки, які призвели до того, що спочатку Російська Федерація, розпочинаючи спеціальну воєнну операцію, насправді мріяла за термін, так званий 3+10, за 3 доби зайти в Київ і не пізніше, ніж на 10-ту добу після цього подавити очагові якісь точки спротиву по країні, якщо б вони взагалі були. У той час за океаном Трамп каже, що про НАТО можна забути. Таким він бачить майбутнє України в угоді про припинення війни. Виявляється, що проблема не в агресії Росії, а в бажанні України приєднатися до Альянсу. Хто б міг подумати, що це така провокація? Дуже дякуємо, Дональде. Схоже, не там ворогів шукали. А в Пентагоні тим часом не зійшли цифри. Схоже, із зупинкою USAID всі математики раптово змінили професію. Цього тижня Трамп знову каже про улюблені 350 мільярдів на війну в Україні. Проблема лише в тому, що Пентагон і незалежні аналітики навіть не здогадуються про походження таких цифр. Відомо, що Штати дали Україні 183 мільярди, з яких 65 на військову допомогу, а 58 взагалі на Вашингтон. Ну а що, усі батальйони на часі. Тим часом Конгрес США вирішив, що Україні більше не потрібна допомога. На думку спікера Палати Джонсона, це все триває занадто довго і ніхто вже не має апетиту. Він заявив, що треба закінчити війну, а потім уже думати про гроші. Європейські ж союзники уважно спостерігають. Справжня командна робота. З вами був телеканал АТR. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а ми побачимо з вами за тиждень.